Доброго дня, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є такі питання, які ніхто, на превеликий жаль, з українців не задумується. Ми вже якось звикли до війни і думаємо, що? Думаємо, на превеликий жаль, що наші хлопці та дівчата, які на нулі, будуть захищати нас вічно. На превеликий жаль, вічного нічого не буває. І немає ніде гарантії, що російські війська, а можливо, і не тільки російські війська, а й інші вороги України, можуть з'явитися прямо перед вашою хатою, прямо на вашій вулиці, прямо в вашому місті, в районі чи в селі. Війна – це несподіванка, і гарантії, що ворог не з'явиться перед вашою оселою, немає ні в кого. Але це ніхто не зрозуміє. Зараз весна, всі почали ходити на городи, Пасхи, інші свята, потім травень, а потім літо, а потім сонечко, а потім Дністер у нас у Кирянщині. І про війну якось всі вже думають, воно десь там, там є наші хлопці, а ми тут, а ми тут, а ми тут якось. Якось не буде. Війна закінчується або перемогою, або поразкою. До чого я веду? Є така річ, як зброя. Так, зброя. Зброя. Швейцарія – сама маленька країна Європи, на яку ніхто не нападає. Тому що з 7 мільйонів населення 3-4 мільйони на третій день уже виходять на бойові позиції. Швейцарія – сама готова, сама відмобілізована країна в Європі, а то й в всьому світі. До війни. У кожного швейцарця, так, в хаті автоматична гвинтівка, патрони, спорядження, гранатомети, кулемети, снайперки. Так, вони всі відмобілізовані, країна готова до оборони. Об неї просто обламаєш зуби. А у нас був законопроект про зброю, про носіння зброї, короткоствольної зброї для українців. Правильно, коли здавалося, що от росіяни нас переможуть, депутати зрозуміли, що треба озброювати народ. В першому читанні законопроект прийняли, в другому читанні раз законопроект заглох. А він передбачав просто, що українці зможуть вільно купувати короткоствольну та носити короткоствольну зброю. Себто пістолети, револьвери, інший короткоствол. Що це означає? Це означає, що коли ворог з'явився чи у нас на Сокирянщині, чи на Хмельниччині, чи в Закарпатті, з кожної хати, з кожного двора у нього вистріляли. І таку країну, що просто не взяти. Де населення озброєне і дає відсіч ворогу. Заглох цей законопроект. Люди у нас беззбройні. І в мене зброї немає, пусті руки. І коли, не дай Бог, з Придністров'я російські військові з'являться у нас на Сокирянщині, чесно кажучи, я не знаю, що буде робити наша сокирянська влада. Немає гарантій, що будуть робити наші сокирянські жиробаси. Інші наші блатні сокирянці. Що будуть робити, ну, і інші наші силові структури Сокирянщини. От я не знаю, що вони будуть робити. Я їх у відео запитував, що ви будете робити, хлопці. Мовчать, військова таємниця. Тому надіятися я можу, що? Тільки на свої руки. А руки у мене що? Правильно, у них зброї немає. Все. Країна, в якій народ об'єднаний, метою перемогти, в країні, в якій народ озброєний, коли в кожній хаті є зброя і кожна вулиця, будинок може стріляти, вона непереможна. Чому у нас, на превеликий жаль, наша влада цього не розуміє, я не знаю. Але я знаю одне. З голими руками я та інші українці, коли зайде ворог, просто приречені на смерть. Я це знаю, а інші, на превеликий жаль, не думають. Що буде далі, покаже час. До нових зустрічей.